Вельмишановний пане президенте, дорогі наші переможці, наскільки важливо, щоб український гімн лунав в світових столицях тоді, коли ви перемагаєте. Ви вселяєте дух в країну, ви вселяєте дух в націю. Але я хотів би поговорити про кожного з вас. Про кожного з вас, тому що саме завдяки вашим особистим зусиллям, вашій праці над собою, інколи боротьби навіть з самим собою, тому що треба не тільки з конкурентами боротися, ще треба з собою боротися, ви стали переможцями. І тому ваша сила волі і сила духу є взірцевою для всієї країни. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви побороли і себе, і всіх наших конкурентів, і стали українськими переможцями на цих іграх. Також хотів би, щоб ви підтримали тих, хто не виграв медалі. Але це все наші спортсмени. Вони також боролися. І переконаний, що в наступних іграх, напевно, в Ріо-де-Жанейро, ми візьмемо більше, краще, сильніше. Так само завдяки вашій боротьбі, вашому бажанні стати найкращим. Ми з президентом країни порадились якраз перед зустрічю з вами, подумаємо, яким чином збільшити призовий фонд. Глава держави підпише 105 указів на стипендії для олімпійців. Також там ще окремі є стипендії для параолімпійців, а уряд України вже підписав відповідні розпорядження, 75 стипендій для українських тренерів. Нам треба, звичайно, готуватися до Ріо-де-Жанейро, і коли ми проводили з міністром і з Сергієм Назаровичем засідання Міжнародного олімпійського комітету, нашого Національного олімпійського комітету, то дискусія йде про те, що треба профінансувати повністю підготовку до Олімпійських ігор, і тут я можу вам гарантувати, що от все, що у нас йде по плану, починаючи з техніки, починаючи з інвентарю спортивного і закінчуючи фінансуванням самих зібрань, значить, все буде урядом профінансовано. Тому гроші обов'язково потрібні для того, щоб виграти, але набагато важливіше – це те, щоб ви були впевнені у своїй перемозі. Ваша воля і ваш дух – це той актив, який не вираховується жодними грошима. І наше завдання – це допомагати забезпечити тренування, а ваше завдання – щоб в світових столицях, на світових іграх український прапор, український гімн лунав, і вся Україна вам аплодувала. Дякуємо ще раз.